Замість аптеки – амбулаторія сімейної медицини. Новий медзаклад з'явиться за місяць на вулиці Стеценка. Зараз в приміщенні триває ремонт. Все намагаються робити за євростандартами. Оплачує міська казна. Кошторис робіт – півмільйона гривень. Оце два кабінети лікарів. Тут ресепшн. Далі в нас планується процедурний кабінет, де будуть виконувати також усі функціональні вправження, які пропонують. ЕКГ, пневматахометрія, надавати невідкладну допомогу. А це буде зовнішній вигляд. Планується зробити пандус, зробити благоустрій території для того, щоб людям було зручно. Сімейна амбулаторія обслуговуватиме 6 тисяч мешканців, з них більше тисячі дітей. До цього за лікарською допомогою люди звертались до медцентру, що на 50-річчя перемоги. Ми робимо такі амбулаторії для того, щоб великі мікрорайони, біля них була амбулаторія, де вони можуть обслуговуватися на первинці. Сьогодні у Вінниці працює 14 амбулаторій сімейної медицини. У планах мерії відкрити їх ще у селі Пирогово, на П'ятничанах і ще дві на Старому місті. Вадим Потатов, Володимир Гіравенко, телеканал «Віта».